Святкування з розмахом в Одесі на честь Дня Незалежності влаштували гала-концерт. 30-ту річницю відсвяткували одночасно 5 тисяч одеситів та гостей міста. За традицією, ареною для народних гулянь стали Потьомкінські сходи. Святкування розпочалося з привітальних слів керівництва міста та області. Спочатку гостей свята розважали одеські музичні виконавці та танцювальні колективи. А після заходу сонця на сцену почали виходити хедлайнери вечора. Національний академічний оркестр народних інструментів, а також гурти «Онука» та «Без обмежень». Святкування Дня Незалежності в Одесі завершилося традиційним фейерверком.